У Херсоні завдяки плідній співпраці Херсонського обласного благодійного фонду «Мангуст» та фундації «Голландія-Україна» відбулась передача автомобіля. У власників буде такий прекрасний автомобіль. І це робота завдяки такої плідної праці фундації «Голландія-Україна», яка дуже багато допомагає нашій Херсонщині, не тільки Херсонщині, але й всій Україні. Завдяки оцій такій спільної співпраці допомогли нам придбати оцей прекрасний автомобіль, який сьогодні передається фонду «Мангуст». Тому що наш мер Ігор Калихаєв завжди просить підприємців, щоб ми об'єднували свої зусилля разом з іншими країнами, з іншими фондами по всьому світу. І я думаю, далі ми будемо робити цю роботу для того, щоб наші херсонці чи важкі часи пандемії мали більше можливості. Херсонський обласний благодійний фонд «Мангуст» розпочав свою діяльність ще у 2000 році. Головна мета – захист законних, соціальних, економічних та інших інтересів своїх членів, надання послуг хворим на СНІД, туберкульоз, наркозалежним, у тому числі особам, які знаходяться у закладах пенітенціарної системи. Наша організація вже почти 22 роки працює по профілактичним програмам по Херсону, Херсонської області. Це профілактика ВІЧа, туберкульозу, гепатитів, кожвенерологічних и так далее. Благодаря такому хорошему подарку, который для нас сделала фундация «Голландия-Украина», мы сможем эту машину использовать по Херсону, Херсонской области, вывоз, доставка медицинских или помощь людям, которые не могут добраться до медицинских учреждений. Будем выезжать на дом. Эта машина будет очень комфортабельно удобная для выезда врачей, тем более, что она очень мало берет дизельки, и в то же время эта машина теплая, комфортная, удобная. Дівчата, я хотів би вам усім сказати велике дякую і дякуючи меру, що ми сьогодні тут такі, на такому гарному майданчику біля міської ради. Це говорить те, що Херсон розвивається, кожен вкладає свою силу і душу.